Росія тим часом продовжує використовувати заборонену хімічну зброю на фронті, і про це вже офіційно повідомляють у Державному департаменті Сполучених Штатів Америки. Вчора на сайті Держдепу з'явилося повідомлення, публікація стосовно використання заборонених хімічних речовин, хімічної зброї з боку російської окупаційної армії в ході бойових дій в Україні. В американському уряді стверджують, що армія РФ застосувала і не раз застосовує регулярно хлорпікрин. Це задушливий газ, який застосовувався дуже активно ще в ході Першої світової війни. Він заборонений Конвенцією про хімічну зброю. І, в принципі, тут сенсації немає, навіть жодного особливого розслідування американцям не треба було проводити, оскільки росіяни самі постійно хваляться тим, що застосовують хлорпікрин, от таку хімічну зброю, викладають подібні відео на своїх пропагандистських Z-каналах. Наприкінці 2023 року з боку українських військових нашого командування було повідомлення про те, що застосування гранат та інших боєприпасів із таким газом значно випадки такі зросли, частішали їх. Багато було зафіксовано і на Херсонщині, наприклад, на лівому березі Херсонщини, лівому березі Дніпра, на плацдармі українських військ біля Кринок, козачих лагерів, де росіяни не знали, як протидіяти українським військовим, аби опанувати цю територію, знову її окупувати, і от застосовували, зокрема, і хімічну зброю, і не тільки там, не тільки в цьому районі, от були зафіксовані подібні випадки. На Донеччині так само маса таких випадків було зафіксованих. Бачимо, що міжнародна реакція з боку Сполучених Штатів є, але це констатація тієї реальності, яка панує зараз на полі бою в Україні. Росіяни застосовують дуже багато заборонених прийомів, порушуючи всі конвенції. Їх абсолютно не обходить те, що вони щонебудь порушують з міжнародних домовленостей. Тут Росія знову ж таки себе ставить вище над законом, над всіма конвенціями і домовленостями. Ну і так само російські терористи загрожують пошкодити реактори Запорізької АЕС. Про це так само повідомляють вже в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Наприклад, з'явилася заява з боку ГУРМО про те, що є підтверджені випадки використання Росією дронів камікадзе над ядерними реакторами захопленої ЗАЕС. Відео з ворожого FPV-безпілотника отримане за допомогою засобів радіоелектронної розвідки, тобто перехопили російське це зображення, містить маркування UT-4D-TT, яке вказує на поставку дрона окупаційним військам Міністерством оборони РФ. І траєкторія польоту цього дрона камікадзе пролягала саме над енергоблоками ЗАЕС, і летів цей дрон в бік підконтрольних Україні Нікопольської, Марганецької громад. Ну і такі польоти дронів камікадзе, дронів з вибухівкою над реакторами ЗАЕС, вони становлять безпосередню загрозу, небезпеку самій станції, самим енергоблокам, реакторам. Росія абсолютно все це ігнорує, продовжує використовувати станцію як свій плацдарм, такий у регіоні, ну і як інструмент шантажу. Отже, про ці російські порушення, про які Захід заявляє, усіх конвенцій, домовленостей і реакцію Заходу зараз на загрози з боку Росії безпосередньо для Європи, про ядерний можливий статус Польщі або ж участь Польщі в програмі Nuclear Sharing з боку НАТО. Говоримо далі у нашому ефірі з Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, радий вас вітати, бачити і чути в ефірі 24-го. Доброго ранку, слава Україні! Навзаєм, друзі, вітаю вас. Героям слава. Отже, ми побачили реакцію Держдепу про використання хімічної зброї з боку росіян. Нас це абсолютно вже якби не шокує. Ми і так знаємо, що росіяни це застосовують. В чому ж тоді вага і важливість от подібних публікацій, реакцій, заяв вже з боку американського уряду, Державного департаменту, зокрема? Чи мають вони хоча б якесь значення в тій реальності і в той момент часу, в який ми зараз ведемо боротьбу проти росіян? Складно без сарказму відповідати на ваше запитання, в якому я також читаю ці ноти, якщо я не правий, поправте мене. Але менше з тим, мовчазна ваша згода вказує на те, що таки так. Ну, якщо відходити дійсно від оціночних суджень того, що зараз говорять Сполучені Штати Америки, треба все-таки відзначити, що формалізація такої реакції – це добре.
тому що мовчати це несправедливо, але як ми бачимо, часто густо реакція Сполучених Штатів Америки на багато дій і звірств, які вчиняють росіяни в Україні, вона постфактумом. І це означає, що світу варто змінювати підхід до взагалі оцінки ситуації в Україні і думати над тим, як вживати заходів, які попереджували б відповідні терористичні дії на території України саме російськими військами. Можливо, якісь зрушення в цьому плані і будуть, принаймні я сподіваюся на риторику, яка сьогодні лунає в Європі, тому що вона мені видається більш такою притомною і реалістичнішою. Хоча, до прикладу, як от останній санкційний пакет США, який ввели, це також гарна історія, але це також постфактум. Тому будемо сподіватися, що на сьогоднішній день нові ініціативи, які народжуються, до прикладу, навіть ті самі ж Польщі, ви щойно говорили про можливе розміщення ядерної зброї на території цієї країни, про що говорить Дуда. Там неоднозначна ситуація, політики Польщі по-різному це сприймають. Інші ініціативи, які нині виникають в цій країні стосовно розширення військового співробітництва країн Східної Європи, вони будуть більш ефективними. Хоча я не можу применшувати значення економічного впливу Сполучених Штатів Америки на низку процесів, які здійснюються в світі для підтримки військово-промислового комплексу Росії. І тут є фактори, які взаємовиключити неможливо, але якщо Європа буде задавати тон, скажу так, у безпекових питаннях світових, то я думаю, Сполучені Штати Америки будуть підтягуватися. На жаль, вимушений сьогодні констатувати, що Сполучені Штати Америки, попри те, що вони допомагають нам багато, справді я не применшую, але що стосується саме економічних воєн, так, економічного протистояння, то тут США серйозно запізнюється, на жаль.